Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». Про найважливіші події понеділка, 22 серпня. Дивіться далі у програмі «Про головне». Інспектори патрульної поліції Борисполя виявили два авто, що мали явні ознаки підробки документів. Екіпаж звернув увагу на Audi A6, номерний знак якого був прикритий решіткою, а також Opel Vectra. Під час перевірки патрульні помітили, що документи мають ознаки підробки. Обидва автомобілі доставили на штрафмайданчик Бориспільського відділу поліції для проведення слідчих дій. Охоронці порядку помітили хлопця на скутері, який робив небезпечні маневри та торкався ногами асфальту. Інспектори зупинили молодика та під час спілкування з ним виявили, що хлопець перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Даний факт підтвердив алкотестер. Драгер показав 1,61 проміле. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що дана особа не має посвідчення водія. Після перевірки транспортного засобу по базі виникла підозра, що він крадений. На місце викликали слідчу оперативну групу. Завтра з нагоди відзначення Дня державного прапора на центральній площі міста о 10:00 відбудеться урочиста церемонія підняття жовто-блакитного стягу. Також о 10 годині на 33-му кілометрі траси Київ-Харків поворот до аеропорту Бориспіль відбудеться презентація найбільшого в Україні державного прапора з декоративного каменю. Тож запрошуємо бориспільців та гостей міста долучитися до дійства. На сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. Для вас працювала Юлія Марценюк. Продуктивного вам тижня!